Пережила Голодомор, Другу світову, 2014-го стала волонтеркою та допомагала українським військовим. Проте миру так і не дочекалася. Сьогодні дніпряни попрощалися з волонтеркою пані Людмилою Твердохліб. Військові та активісти знають її як бабусю Лю. Їй було 91. Останні роки свого життя вона присвятила допомозі українським бійцям, які захищають кордони України від російського агресора. З Людмилою Твердохліб багато хто познайомився у пункті відпочинку для військових вокзал Дніпро, що на залізничному вокзалі. Там вона спілкувалася з бійцями, готувала для них обіди, плела маскувальні сітки та вселяко долучалася до волонтерського руху. Возила продукти та готувала гарячі обіди у лікарню імені Мечникова. «Треба допомагати тим, хто оберігає нашу землю, бо держава – це люди», – говорила пані Людмила. На ЖД-вокзалі сидять хлопці, по 2 метра ростом, с орденами, в формах, красавцы. Вдруг каждый подходит и обнимает ее. Говорит, что ж за бабуля такая, что все подходят и ее обнимают. Оказывается, она ходит в Мечниково, в военный госпиталь, во всех палатах, все врачи ее знают. И она, значит, покупает все самое лучшее и приносила хлопцам. Она дуже любила хлопців, добровольців, саме добровольців з правого сектору. І вона завжди казала мені особисто, що якби не ці хлопці, вибачте, ту війну б ми програли. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Її родина була репресована, гнана за правду, вона жила з вірою. І цю віру вона намагалася передати і нам. Віру в людей, віру в Бога, віру в те, що добро перемагає зло. Дуже часто вона іноді приходила і казала, як мені боляче, що всі смерті намарно. Україна вогні. Я прокинулась, каже, мені снилась Україна вогні. І як боляче за тих хлопців, що загинули. Бо зараз Україну деруть на шматки, і ото їй боліло найбільше.